16 липня Мукачеві віддали данину пам'яті легендарному закарпатському футболісту і тренеру Віктору Ряшко. Футбольні команди всього Закарпаття з'їхалися, щоб зіграти матчі в його честь. Турнір планують зробити традиційним і докладуть для цього максимум зусиль, адже така людина цього заслуговує, каже отець Олександр. Перше проводимо турнір пам'яті, як данина пам'яті почесному громадянину нашого міста, футболісту, тренеру Віктору Івановичу Ряшку. Перший турнір приїхали команди із Берегова, Міжгір'я, потім Стрий, Форнуш. Загалом бере участь 10 команд, 5 команд по 2009 року народження і 5 команд по 2012 року народження. Тепер Віктора Ряшка називають небесним тренером, а пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях всіх людей, які його знали. Це дуже добре, що є такі люди, які пам'ятають хороші справи про хороших людей. Я думаю, що цей турнір буде і надалі продовжуватися, і буде пам'ять хорошу мати. Будуть всі доволені, хто приймає в цьому участь. Буквально недавно ми організували турнір пам'яті, меморіальний турнір пам'яті Віктора Івановича, ветеранський турнір, так як і ми обіцяли. І цей турнір буде проводитися кожен рік на 19 липня, коли сталася ця трагедія. І будемо пам'ятати і все робити для того, щоб пам'ять про Віктора Івановича була в наших серцях. По кар'єрних стопах батька пішов і його син Віктор. Хлопець розповідає, що футбол у їхньому житті завжди відігравав і продовжує відігравати важливу роль. Футболом займаюся з дитинства, як і я, як мій рідний молодший брат. Років з 6-7 вже, відколи тато почав тренувати, і ми всю свою кар'єру продовжуємо грати, виступати зараз на професійному рівні. Тому все наше життя пов'язане тільки з футболом, і зараз ми намагаємось продовжувати грати і виступати на професійному рівні. І будемо, скільки є у нас сил, перекладати всі зусилля, щоб нашу фамілію, та яка в нас є, щоб вона була на слуху і підтримувати. Усім учасникам турніру бажала перемоги дружина Віктора Ряшка. Жінка відзначила, що спорт, який вони обрали, це справжнє покликання. І які б труднощі не виникали на їхньому шляху, потрібно вміти їх долати і йти вперед. Якби був мій живий чоловік тепер, він би вам радів так, як ніколи був в житті. Він дуже любив футбол, але він дуже любив ще дітей виховувати для того, щоб ви були справжніми футболістами. Що я вам хочу сказати? Я вам бажаю, навіть не те, що бажаю. Ви вибрали дуже тяжкий від спорту, дуже чоловічий від спорту. Самий травматичний, самий серйозний і самий жорсткий. Футбол сопляки не грають, лише справжні чоловіки. Так що пишайтеся собою, ви вже в правильному місці. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати учасникам команд, всім діточкам і тренерам, батькам, які дали згоду і приїхали вшанувати пам'ять нашого батька, тренера, футболіста з великої букви. І дуже їм дякуємо. Окремо хочу подякувати отцю Олександру і всім тим, хто допомагав і допомагає провести цей меморіальний турнір. Віктор Ряшко став знаменитою постаттю в закарпатському футболі. Пам'ять про нього назавжди залишається в наших серцях. Але, на жаль, першими від нас ідуть кращі.